Одноразові стаканчики для кави з органічної сировини розробляють сумські вчені. Для цього використовують кавові вичавки. Автор проєкту – доцент кафедри харчових технологій Сумського аграрного університету Дмитро Бідюк. Подробиці дізнавалась Діана Крахматова. Спеціальний розчин для біопластика та кавові вичавки. Необхідні матеріали для виготовлення стаканчика. Розчин нагрівають до необхідної температури, потім складові змішують. Щоб створити один стакан об'ємом 180 мл, потрібно приблизно 12 грамів вичавок. Ми з цим стартапом подавалися на конкурс в Міністерство освіти і науки України у травні цього року. І це сталося випадково, оскільки формулу біопластику ми винайшли в цій лабораторії. Біопластик – це аналог пластику, який є біорозкладним, складається з натуральних компонентів і взагалі не шкодить навколишньому середовищу. Це металева форма для виготовлення стаканчика. Спочатку її нагрівають, потім заливають готову суміш. Закриваємо тишку. У сушильній шафі форма перебуває близько години. Так виглядає кавовий стаканчик після первинної сушки. Для кінцевого результату потрібно досушувати виріб протягом кількох годин. А це готовий виріб, його собівартість – 50 копійок. Використання вторинної сировини дозволяє значно знизити собівартість, оскільки воно або дешеве, або взагалі безкоштовне. Ось. Тому, окрім цього, в залежності від виду вторинної сировини, можна надати посуді унікальних органолептичних властивостей – смаку, запаху кави, чаю, якщо це кожура з апельсинів, аромат апельсину. Тобто асортимент може бути дуже-дуже великий. Чашки з кавою рік тому розробив і німецький дизайнер Джуліан Лехнер. Вони багаторазові, виготовлені з кавових вичавок та натуральних клеїв. Вартість одного такого набору – 16 доларів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Кавові стаканчики – це другий екологічний винахід сумських науковців за цей рік. Нагадаю, у серпні вчені аграрного університету презентували виготовлені з полісахаридів органічні пакети – Food BioPack. У продажу їх поки що немає. Наразі науковці працюють над їх вдосконаленням. Крім цього, вчені розробляють трубочки для напоїв також з екологічної сировини.